Ну що ж, всім доброго ранку. Дякуємо, що ви прокинулись, що ви вмикнули канал UA Житомир, що ви дивитесь ранок на каналі Житомир. Говоримо про те, що 4 дні Індії подарував народний художник України Юрій Камишний столиці Україні Києву. А саме в Верховній Раді відбулась персональна виставка народного художника України, де почули, побачили. А можливо, народні обранці хотіли придбати картини Юрія Камишного. Зараз про це поговоримо. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, давайте спочатку розпочнемо. Хто ж вам зробив таку пропозицію виставити свої картини в Верховній Раді України? Ну, почнемо з того, що ніхто нічого в цьому світі не знає. Просто зателефонували, просто запропонували один від одного, і ось я там. З великим задоволенням, і все ж таки я хоч і не дуже довіряю цим небесним силам, інколи, принаймні, з приводу такої маленької істоти, як Камишний, але якось дякую їх, що все ж таки, може, все ж таки і вони запросили туди, і я з радістю от прийшов до цієї місцини розповісти і про Індію, Україну, бо там співдружність і сотворчість українського етносу і індійського було представлено. Це такий певний міжнародний обмін відбувався, так? Так, ну якось хочеться сказати так, як організатори казали, що будемо знайомити Верховну Раду то з іспанською культурою, то з німецькою, а зараз на часі індійська культура. Так, і я дуже радий з цього, бо індійська культура в собі всотує взагалі всі цивілізаційні порохи, мети, серцебиття країн світу. Все намішане, все намішано, зібрано і рівно, як там, вважено. Скільки ж картин ви саме виставляли? 12 картин. 12 картин. Одну все ж таки ви не виставили, відбирали? Адже ми знаємо, що у вас про Індію набагато більше картин. Ну, мені сказали на свій смак, одну українську взяв, одну не виставили, бо пошкодили по дорозі. Завжди це якісь збитки для художника при перевезенні, особливо ці мої рами з цими маленькими знаками існування матеріального світі, всьому духовному світі з приводу цих індійських сувенірів і українських. Воно дуже крихке, як і життя людське. І завжди без пошкоджень картини не вертаються в майстерню художника. І так і цього разу виставили замість 12 11, бо одна постраждала. І одна, я вже повторюсь, українська, інша індійська, бо там на виставці це не тільки персональна виставка, там було, значить, і український цикл з приватної колекції Олега Торгало, який організував цю виставку, і його ж скульптури. До речі, дуже цікаво, ну, дуже замаленька наша передача, що розповісти про цю подію, бо нічого пересічного, випадкового в цьому світі не буває. Ці індійські скульптури, індуїстські і буддійські, причому з Вріндавана, багато яких, і ще й антикварні, тобто, скажімо так, в перекладі антикваріат, що це таке? Це намолене долею своєю і долею тих, хто збирав, робив ці твори, скульптури і предмети, які можуть багато про що розповісти, очистити, як би мовиться, простір, освятити його. І це нібито, як там кажуть, місія, бо не все, взагалі все світі в ладу, до ладу, і особливо в нашій Верховній Раді. І отакі речі… Так, давайте про це подробніше, так. Тому що ми зробили таку об'яву, що зараз дізнаємося, як же реагували народні обранці на ваші картини. Ну, вони продовжують… Чи з кимось познайомились, чи продали, можливо, якусь картину? Ой, знаєте, коли кажуть, народний художник, завжди по телебаченні, по телевізору, там кудись їздять, це мільярдери. Люди не знають, що зараз, от, особливо в мене, взагалі у художників є просто як там товарний обмін. Чим далі от країна трішки бідніше, і у людей не вистачає коштів, щоб підтримувати мистецтво. Тому ми зараз працюємо, хтось десь підробляє, а загалом так щось намалював, і це як там засоби розрахунку. Ось ти чимось розраховуєшся з… Тобто художники можуть розраховуватися власними картинами? Ну так виходить, так. А чи познайомились з кимось з депутатів у Верховній Раді? Так я хотів би наголосити, що от скільки виставок у мене було по житті. І от клянусь вам, може з однієї, там до 100 може таких персональних по всьому світі. І може мої вороги будуть радіти. Тільки одна картина колись продалась з виставки.
А всі інші виставки робляться за допомогою спонсорів, друзів і за свій особистий рахунок. Так що це меценатство тих, хто допомагає художникам, меценатство самого художника, бо це, ну, шалені кошти. Навіть людям не хочеться казати, безкоштовні виставки для людей, навіть коли от український дім в Житомирі предоставляє безкоштовно свої стіни, так же ж і в Києві є місцини. Все одно художник вкладає свої средства на перевезення, завантаження. Все одно художник витрачається, одним словом. І дуже, ви навіть не уявляєте, скільки, ну, щоб люди безкоштовно отримали, подивились мистецтво. Чи отримуєте мистецтво? Ви оту енергію, коли, ну, ви чуєте відгуки, якісь питання? Кажуть, навар. Навар? Кажу, який навар? По одної теж ціні купую яйця, потім варю 3 години і продаю за ту ж саму ціну. Що ти маєш? Навар, так і художник. Почуття гумору – це передусім. Ну, для мене і принаймні для всіх художників все ж таки задоволення, от обмін, знову ж таки, все ж таки вищими духовними енергіями, коли ти бачиш в очах людей, хоч на хвилинку забувши про свої біди, негаразди, і посміхнувшися собі і тобі, ось і цю любов, яку я все ж таки наголошую, привожу з різних країн світу, і це осяяння, яке натрапляє на нас обох, глядач і художник, оце, мабуть, і є. І може дійсно комусь щось воно допоможе, зворушить і, як там, зрушить з місця. А до якої картини найбільше було запитань, от, із тих, що ви представили? До кожної. Бо до мене, кожної? Я не знаю, для мене, як там кажуть, кожна дитина і кожен світ, всесвіт, і в кожній я намагаюся не повторитися, ось в тій те, і про кожну можу, ну, на протязі всього життя розмовляти, бо з кожним словом сюжет змінюється, хоч він нібито на пересічного, так би мовити, не люблю це слово, глядача, він залишається незворушним і непорушним, і нібито таким же самим, але все ж таки воно змінюється. От ти через хвилину, от я вже скільки тут, 5 хвилин сиджу, люблю повторювати, ми стали доросліше і старіше на 5 хвилин. Уявляєте собі, враження про цей світ у нас теж міняється з кожною секундою, з кожною хвилиною. Ну, як погледіти. Але це вже потрібно не та... Потрібно себе заспокоювати весь час. То є вже не та зупинка, на якій ми сіли з вами разом в цій студії глядачі 5 хвилин назад. Так і картина, так і події, так і враження про неї. І дійсно, вони рухаються, ці сюжети, на перший погляд, непорушні. Вони рухаються в просторі, в душі. У всесвіті треба мати дуже глибинне серце, пильне око, щоб це побачити. І саме схід допомагає нам в цьому. Дійсно, у вас зараз відчувається індійська філософія в ваших словах? Я би сказав, людська. Така, яка повинна бути і тут, і там. А скажіть, будь ласка, зараз над чимось працюєте? Що у вас зараз в планах? Як завжди, над собою. Ну, мається на увазі картини. Коли щось поробиш з собою, заламаєш руки за спиною, щоб не рвати на собі волосся, якого вже ви не бачите. Бачите, скільки було гризінь совісті, да. Туди ти їх виймаєш із-за спини і щось можеш зробити, якось доторкнутися, дозволити собі доторкнутися до життя. І ще хотілося б про цю виставку розповісти, що це виставка була організована співдружністю товариства йога і аюрведа, ось індійсько-українських, ось цих товариств. І був присутній, ну, я не знаю, навіть не буду казати ім'я і прізвище індійського посла нового. Мені от доля поталанила, я не знаю, не просто з пересічними там улюбленими, знаєте, все буває в лапках. Пересічний для мене це видатний. Бо навпаки, того, кого бачимо і знаємо, хто часто стоїть так от попереду, він все ж таки останній. А пересічні завжди бувають першими. Ось. Але мені поталанило за своє життя, от малюючи цей Всесвіт і саме Індію, познайомитись з усіма послами, які були на цей час в Україні. От скільки вони вже змінювались, а наше з вами житомирське телебачення, і ми залишаємося, і наше мистецтво залишається. Воно кличе, от дійсно, в гості к нам всі прапори. І от всі індійські посли похизуються трішки, поки я такий щасливий зранку, бачачи вас, були на моїх виставках. Фотовиставках, пастельних виставках, алійного живопису. От була Оксана Белозір,
мої письменники зі Львова. Mm-hmm. Ось, і всі були якось так зосереджені в цьому центру Всесвіту на сьогодні для нас. І ну, не можна сказати так голосно, що не те, щоб очищували простір, а просто доповнювали те світло, яке є у Всесвіті. І навіть в тій же самій, якби мене погано не дивилися, Верховній Раді. Я кажу, поганих, мені кажуть, що ж ти там робиш, ти там бісів собі намотаєш в цьому місці, бо там таке гріховне місце. А мені здається, що все ж таки гріховних і темних місць у Всесвіті не буває. Вони бувають тільки в серці, в душі. І ми своїм теплом, своїм поглядом розтоплюємо будь-які криги. І, як кажуть, все в Всесвіті погане, все в Всесвіті гарне. Ми всі знаходимося у канаві. Тільки один з нас дивиться на небо. І це так, Юрій Камишний. Господи, я тільки починаю. Спілкуючись з вами, здається, таке враження, що ви ніколи не буваєте в депресії, у вас завжди такий гарний настрій. В чому ж секрет? Ну, во лжи. Бо я кожну хвилину саме в депресії. А от так, от тільки, от, я ж кажу, коли... Тільки добром, тільки позитивним мисленням? Тільки коли я вас бачу, коли, знаєте, увага до художника, до особистості, вона розтоплює ці криги і вертає, реанімує до життя. Так і зараз, знаєте, все потребує любові, уваги. Як там навіть лікувати треба, як мій улюблений Джузеппе Маскатті казав, і апостол Лука, воїн Сенецький, що це до лікарів наших, що лікують не тільки пігулками і крапельницями, а оком, поглядом, доторком і найперше словом. Так що от я просто сьогодні зігрітий вашими рампами, вашою увагою, глядачів. І хочеться наголосити, щоб все ж таки ми не забували, що є душа, є любов. І це найголовніше в світі. І те, що ми своїми виставками, от, аюрведично, йогічно, художніми намагалися. А ви спробували в житті от, займалися йогою? Я надто лінива і така от тормознова людина. А чи знаємо, що ви багато подорожуєте до Індії, а там це дуже культивується? Воно всюди культивується, де людина хоче пізнати і піднятися над собою, і краще, і довше жити. Я багато знаю митців і письменників, і особливо музикантів, які, займаючись йогою там для якісь там виправлення своїх вад маленьких, заглиблюються в неї так, що не можуть вийти і покращують і фізичне, і духовне своє життя. Навіть там, прямо в Верховній Раді, ми спробували кілька вправ і кілька медитацій на слово «Ом». Прямо у цих стінах, от як там, поширили, поглибили, да, провели медитацію ОМ, так. Так що це місце зараз буде вже світліше, вже і підуть, вже його освітили, і вже підуть гарні зрушення, як цей Томас, він мені подобається, якось воно, ну дійсно, повинно бути природньо так. Але все воно суперечно у цьому світі, навіть от як трішки крамольні речі скажу, от я за національність, я теж люблю Україну, що вона в вишиванках інколи, правда, ходить, люблю Індію за те, що вона завжди ходить в сарі, і в мене борються такі от суперечливі речі, як був Радянський Союз. Було дуже гарно, що була одна валюта, одна політика, одна держава. Ось, але було погано, що не було яскравих особистостей національності. І так, що воно все в цьому житті суперечливо. І от коли людина перестає бути егоїстом, вона перестає бути особистістю. І так же країна, коли вона перестає бути національною, вона втрачає обличчя. Але є свої плюси і мінуси. І завжди в цьому світі немає нічого білого чи чорного. Так, з відтінками, все з відтінками. Ну, що ж, і це є живопис, імпресіонізм. Дякую, що завітали до нас. Нагадую, що у нас в студії був мегапозитивний народний художник України Юрій Камишний.